На Сумщині поліцейські повідомили про підозру шахраю, який продавав неіснуючий товар в інтернеті. Правоохоронцям вдалося задокументувати 22 епізоди його злочинної діяльності. Починаючи з березня поточного року, 20-річний сумчанин створював оголошення щодо продажу товарів на одній з відомих торгових онлайн-платформ. При цьому фактично не мав їх у своєму володінні. Далі, шляхом обману та зловживання довірою користувачів сайту, він домовлявся з покупцями про переслання товару, але тільки на умові отримання передплати. До того ж, кожного разу вигадуючи різні суми коштів. Після перерахунку грошей на зазначену їм картку, зловмисник зникав, а отримані кошти витрачав на власний розсуд. У ході проведення досудового розслідування правоохоронці зібрали докази щодо причетності шахрая до 22 фактів шахрайських дій. Жертвами підозрюваного стали громадяни по всій території України. Наразі слідчі Сумського районного управління поліції під процесуальним керівництвом окружної прокуратури міста Суми повідомили зловмиснику про підозру у скоєнні кримінального правопорушення за статтею «Шахрайство». Вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу. Досудове розслідування триває.